росіяни тим часом і далі закидають українські міста ракетами і дронами. І роблять це вночі. Протистоять загрозі з повітря наші потужні сили протиповітряної оборони. Проте влучання таки є, зокрема і в об'єкти інфраструктури. Які ж наслідки? Про це і не тільки говоритимемо із Андрієм Жупаніним, членом Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава. Отже, підсумуємо. Менш ніж за два тижні травня росіяни нанесли вже 7 ракетно-дронових ударів. Остання атака минулої ночі. Розкажіть, які її наслідки для енергетичної системи? Куди поцілили? Ну, наскільки мені відомо, то, на щастя, енергетична система, вона не постраждала. І за два останні тижні ми бачимо тенденцію, що енергетичні об'єкти вже менше цікавлять війська Російської терористичної федерації, вони якось переорієнтувалися на іншу інфраструктуру, на в тому числі там цивільну військову інфраструктуру. Енергетична, чому їх менше цікавить, тому що їхня задача, як я собі це уявляю, взимку була нанести максимальну шкоду нашій енергосистемі, в тому числі вивести з ладу систему опалення. І, власне, на це були спрямовані їхні атаки ракетами і дронами. Їм це не вдалося. Зараз у нас є профіцит потужності. Частину електроенергії ми навіть обмежуємо в певні години виробництва в день, тому що багато працює сонячних станцій. Доводиться просто обмежувати виробництво електроенергії. От. А частину, через те, що є надлишок, уже навіть експортуємо за кордон. Тому навіть якщо зараз допустити, що буде якась атака, я думаю, що ми до цього, перше, а, готові, а Б, можемо швидко впоратися з наслідками, і В, в нас є резерв потужності, коли ми просто навіть не помітимо, дай Бог, якоїсь атаки нової на енергоінфраструктуру. Але ж от енергетики вже попередили, що влітку можливий дефіцит в енергосистемі, зокрема через ремонтну кампанію «Енергоатома», і ми всі розуміємо, що якщо літо буде спекотне, то почнуть вмикати кондиціонери. І що це означатиме для населення? Оце обмеження. Готуватися знову до відключень? Ну, по-перше, ви кажете абсолютно правильно про потенційні проблеми. Перше, це ремонтна компанія «Енергоатому», яка дійсно завжди традиційно відбувається влітку, тому що найбільше виробництво саме відбувається взимку, і нам потрібно підготуватися до цього. Відповідно, ми ремонтуємо енергоблоки, виводимо їх в стан ремонту, і тоді заміняємо це виробництво іншими альтернативними там джерелами виробництво електроенергії. Другий момент, ви абсолютно правильно сказали, що в липні, в серпні у нас є пік споживання електроенергії, коли ми масово користуємося кондиціонерами. От. І це є дійсно ці два моменти, які помножені один на один, в принципі, і можуть спричинити те, що у нас буде певний дефіцит електроенергії в системі. Однак, мені здається, що не варто одразу поспішати і купувати генератори тим, хто ще не встиг собі їх купити, тому що сьогодні, наприклад, вийшла вже заява від компанії ДТЕК, яка оперує кількома теплоелектростанціями, про те, що вони не прогнозують позапланових або навіть планових відключень електроенергії. І мені здається, що враховуючи велике виробництво сонячними станціями, враховуючи те, що в нас є ще і гідроелектростанції, враховуючи, що «Енергоатом» все ж таки не виведе всі свої блоки в ремонтну роботу, тобто частина все-таки буде працювати, тому я зберігаю оптимістичний настрій. Мені хочеться вірити в те, що відключень не буде. Мені оптимізму, знаєте, ще додає те, що природа за нас, тому що зима була тепла, а от літо, кажуть, буде прохолодним. Українцям за кілька тижнів перерахують тарифи на електроенергію. Національний регулятор розглядає можливість підвищення тарифів для всіх категорій населення з 1 гривні 44 копійок удвічі до майже 3 гривень. От розкажіть нам, про які терміни мова, коли очікувати на підвищення? І до чого може призвести здорожчання? Люди перестануть платити? Ну, по-перше, я чув про ці ідеї. Зараз це ще не прийнято рішення. Рішення приймає Кабінет міністрів України, тому що саме постановою Кабінету міністрів України і встановлені діючі тарифи для населення в гривні 44, гривні 68. Я дійсно чув, що НКРЕ звернулося до Кабміну з проханням переглянути тариф, мотивуючи це тим, що нам потрібно зараз збирати кошти для проведення ремонтних робіт, тому що теплоелектростанції, теплоелектроцентралі,
постраждали. У нас виведена частина виробництва альтернативної енергетики, що було представлено вітром, яка знаходиться на окупованих територіях. Тому для того, щоб підготуватися до проходження наступної зими, як переконане НКРЕ і, напевно, Кабмін, чи подивимося, чи він це підтримує чи ні, потрібно збільшити тариф. НКРЕ переконує, що збільшення тарифу навіть вдвічі, воно не буде занадто суттєвим. Чому? Тому що більшість українців споживає електроенергію там, до 150 кВт-годин в місяць, що означає, що, в принципі, для них це може бути підняття в 200 гривень. Однак, на мою думку, важливо надати допомогу тим, для кого це підняття буде дійсно суттєвим. І тут повинен включитися механізм монетизованої субсидії, коли людина зможе прийти і отримати кошти для того, щоб заплатити вже нову ціну на електроенергію. І по моїй інформації, уряд планує підняти, в разі підняття тарифу на електроенергію, уряд планує підняти розмір субсидій з теперішніх 3,8 мільярди гривень до 8 мільярдів гривень. Уряд переконаний, що всі незахищені верстви населення, вони зможуть мати доступ і отримують таку монетизовану субсидію. З приводу нарощення боргів, хороше питання. Ніхто зараз не може спрогнозувати, чи вони будуть нарощувати чи ні. Факт той, що дійсно зараз боргів більше, ніж це було до війни, але мені здається, всі розуміють, що причини дійсно об'єктивні. Також хотів би сказати, що законом Верховної Ради, який ми приймали в парламенті, який проходив через мій парламентський комітет, ми заборонили відключати від постачання комунальних послуг, ми заборонили в примусовому порядку звертатися в судові інституції, до виконавців, для того, щоб примусово стягувати борги за комунальні послуги з людей в межах воєнного часу і 6 місяців після нього. А якщо все ж таки погрожують, що порадити людям робити? Якщо погрожують, то пораджу звертатися до правоохоронних органів, тому що законом заборонено. І правоохоронці повинні тоді відкривати кримінальні провадження і доганяти тих людей, які порушують закон, пробують, не знаю, там, отримати кошти від населення всупереч закону. А як щодо вартості електроенергії для комерційних споживачів? Чого чекати? Ми ж розуміємо, що коли дорожчає струм, дорожчає виробництво, отже змінюється ціна і на продукти, і на товари. Наскільки це от може зростити вартість? Комерційні споживачі, вони купують електроенергію по ринковим цінам. Тобто як ринок попиту і пропозиції працює, і наскільки є пропозиція електроенергії, наскільки є попит, така і ціна встановлюється. Взимку ціна була висока. А в деяких регіонах вона могла бути і понад 6 гривень за кіловат-годину. Зараз ціна стала меншою, тому що більше електроенергії, напевно, довший світловий день, можливо, менше споживання, і тому ціна опустилась на електроенергію. Що очікувати? Ну, тут працює закони, знову ж таки, попиту і пропозиції. А взимку, напевно, що ціна буде виростати. Але що ще важливо чекати бізнесу, мені здається, комерційним споживачам, це прийняття законопроекту, який під номером 9011D, який я презентував у Верховній Раді минулого тижня, який був проголосований в першому читанні. Цим законопроектом ми даємо можливість бізнесу встановлювати собі сонячні станції, сонячні панелі, частину свого споживання закривати за рахунок виробництва електроенергії цими станціями, а надлишок продавати в мережу по ринковій ціні. Тобто це повинно бути доволі хорошим інструментом заохочення бізнесу встановлювати свої сонячні панелі, тому що вони не тільки будуть частину свого споживання закривати за рахунок цих панелей, але ще і заробляти на продажу надлишку в мережу. Це потенційно реалізація ідеї президента про децентралізацію енергетичної системи України, коли ми кілька великих об'єктів зараз, які в нас є, ми, по суті, замінимо великою кількістю менших об'єктів так зване самовиробництво. Пане Андрію, і коротко, тарифи на постачання та підігрів води і на опалення, ціни зростуть і наскільки? Ні, не зростуть. Знову ж таки, можу подякувати Верховній Раді, народним депутатам, які підтримали законопроект, який проходив через наш парламентський комітет, яким заборонено піднімати на час війни і 6 місяців після нього тарифи на природний газ, тарифи на опалення і тарифи на подачу гарячої води. Тут мова про холодну воду і водовідведення, вона відкрита, однак тарифи на холодну воду і водовідведення встановлює НКРЕ. Воно може потенційно переглянути, але поки ще не переглядали. Я вам дякую за багато корисної інформації для мене, як споживача, і для наших глядачів. Це був Андрій Жупанін, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.